Вранці 23 травня працівниця Слав'янської ЗОШ номер 1 в кількох метрах від центрального входу знайшла підозрілий предмет – загорнутий в газету. Сталося це під час прибирання території школи і в той час, коли школярі прямували до своїх класів. В газеті виявилась міна часів Великої Вітчизняної війни. Двірник повідомила про знахідку керівництва школи. Поки стурбована директорка викликала відповідні служби, жінка самотужки перенесла небезпечну знахідку подалі від шкільного ганку. В цілях забезпечення безпеки життєдіяльності школи і життя здоров'я дітей, відділом образування прийнято рішення про приостановлення учебного процесу на сьогоднішній день і на завтрашній день. Цей предмет знаходиться недалеко від школи. Нужно, щоб з ним поработали спеціалісти. Слов'янський міський голова Неля Штепа запевнила – все під контролем. Найближчим часом загрозу ліквідують. Свято останнього дзвінка відбудеться, як і планувалося. Ми сообщили в МЧС області і сьогодні сообщили губернатору і курируючому заму Петряєвій Єліні Борисовні. Сьогодні вона зробить все для того, щоб приїхали і в максимально короткий срок взорвали цю бомбу. І останній дзвінок, і випускні, все буде у нас так, як треба. Міну вивезли вже сьогодні ввечері, тож 24 травня заняття в школі номер 1 поновляться. Мінометна міна 50 мм, може взорватися. Які последствия? Последствия? Ну, в радіусі 200 метрів може бути последствия.